Сьогодні в Україні ВІЛ інфіковано 544 505 людей. Кожні 7 хвилин ця цифра зростає. Зупини відлік. ТОПНЕТ – мережа нового покоління. Інтернет і передача даних у будь-якому регіоні України та Європи. Надсучасний дата-центр. Корпоративна телефонія. ТОПНЕТ – усі телекомунікаційні послуги для вашого бізнесу. С кем тебе общаться? Спид не выбирает. Спид ближе, чем ты думаешь. Ще інтернет-магазин ліцензійних DVD і Blu-ray дисків. Найбільша колекція фільмів, низькі ціни, найшвидша доставка по Україні. Ми працюємо без вихідних. Запам'ятай, все це тільки в Якабу. Bye.
где есть ВИЧ, равнодушие убивает. Просто будь рядом. Любовь и понимание сильнее СПИДа.